це такий же жук? Не знаю. Не бійся, йдемо. Я відійду, подивіться в цей вікон. Начебто кущі, зарослі, а подивіться, яка там краса. Правда? І якщо ми вміємо цю красу помічати, то ліс для нас відкриває свої порти. Пошли. Зараз, будь ласка, за Сашою вертаємося і підемо на майданчик. Это школа.